Сила без справедливості – це насилля. Справедливість без сили – це безпорадність. Як молодій людині у сучасному світі стати сильною і справедливою? Дивіться новий козацький проект «Мій лицарський хрест» на телеканалі НТБ. Мене звати Олександр Ротман. Починаємо! В заняттях фріфайтом, на мою думку, як найкраще, що я бачу для себе, це розуміння самого себе. Головне – це супротивник – це ми. І страх, який є в нас, головне його перебороти. І коли ти виходиш на татам, ти вже виграв. Знайшов себе, можна сказати. Відкрив нову сторону, в якій я можу розвивати себе як особистість, як ствати людиною. Ну, тато він пояснив, і він зрозумів мене, зрозумів, для чого я займаюся фріфайтом. А от мама проти фріфайту, мама. А дівчата дивляться, самі підходять, запитуються. Ну, реакція зовсім інша. Це не то, що колись був такий час, він нічим не займався, тіло було таке виснажене, там можна було подивитися. Я зараз на таких самих хлопців дивлюся, думаю, от дрейф. Я докторіс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу знову із себе перевів. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Українське бойове мистецтво – це в першу чергу цей дух. Ви маєте контролювати серце своє, тобто маєте його заспокоїти. Серце заспокоїться разом з диханням. Дихання і серце – от ви в такому стані. Тут немає ніякого зомбірування, тут немає ніякої щось таке. Тут свідомий, змінений, контролюючий стан. Друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав, може чогось я не зумів, то не згубив, не програв, не продав. Свій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Через цілий ряд випробувань, через спілкування із різними експертами, наші молоді люди якраз показують те, що вони дійсно козацького роду. Які не миряться з сучасною проблематикою, і які розуміють, що для того, щоб зробити якісь зміни в суспільстві, треба зробити зміни насамперед всередині себе. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог циркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця. Любов до вітчизни, ідея серця. Ми там часто говоримо в суспільстві, що на сьогоднішній день там не такі молоді люди. Насправді не такі. Напевно, що ми їм просто уваги достатньо не приділяємо. Відірватися від бутилки, відірватися від папіроси, відірватися від наркотиків і знаходити себе у шляху самореалізації завдяки бойового мистецтва, то це прекрасні хлопці, прекрасні сини нашої батьківщини. Під час тренувань у мене були й травми, мені було й важко, і страшно у дечому, але я вирішив, що я доб'юсь своєї цілі, я буду йти далі вперед.
хто ж стане переможцем, хто вийде у фінал нашого телешоу. Це вирішить поважне журі та ви, шановні телеглядачі. Нагадую, що голосувати за учасників проекту ви можете на сайті телеканалу ІнТБ. А з вами був я, Олександр Ротман. До зустрічі!